І так, друзі, всім привіт! Буде таке коротеньке відео, ну буде воно дуже корисне. У мене є обмежена кількість гарних мультитулів, італійських, новеньких, гарненьких, може ще будуть, якщо будуть. Поки що в мене їх там штук до 20, ну я думаю, що будуть ще під'їжджати. Чим їх прикол? Вони дуже-дуже гарно виконані, в мене такий самий, дуже гарний метал, вони італійські, фірми Bianchi, хто не знає. Це топова італійська фірма велосипедів, вони виробляють загалом шосейні велосипеди, зараз грейвели, і ще там підвіси зараз почали робити. Тобто дуже стара, гарна фірма. І що собою представляє такий мультитул? У мене їх два різних. У одному, у другому по 8 функцій. Но один буде трішечки ширший і тяжчий, а інакший буде трішечки легший і трішечки менший. І так, те, що більший, ширший і тяжкий, в ньому так само 8 функцій. Там є в нас ключ шестикутний 2 мм, ключ шестикутний 2,5 мм, 3 мм, 4 мм і п'ятий з таким шариком, але насадки ніякої нема до нього. Ще тут є Торкс Т25 і ще в нас іде фігурна викрутка. І, в принципі, все. Такий гарний мультитульчик. І самий розмір цього мультитула 73 мм на 26 мм на 8 мм. Тобто такий собі гарний, лайтовий, тоненький, легенький, компактний мультитул. І давайте перейдемо до другого. Другий буде трішечки легший і трішечки менший. І зараз я розповім, які там функції є. І так, другий мультитульчик, котрий легший, менший, в ньому йде шестикутний ключ 2,5 мм, 3 мм, 4 мм, 5 мм, 6 мм і перехідник іде такий з шариком на п'ятий шестикутник на 8, тобто з 5 на 8. У вас є, по суті, 6 шестикутних ключів і плюс ще є у вас викрутка фігурна і викрутка плоска. І він важить трішечки менше, ніж попередній, і розмір малого 73 мм на 23,5 і на 8. Тобто трішечки він менший, ніж попередній. І, як я вже казав, трішечки легший. І, друзі, саме головне – це ціна цього велосипеда і де його придбати. Ціна такого інструмента – 500 гривень. Придбати ви можете, написавши мені в Instagram, і я вам відправлю його новою поштою. Думаю, що ці інструменти будуть для вас корисними, тому що вони дуже гарні, легкі, компактні. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І до скорих зустрічей.